Самогубства, нещасні випадки, пожежі та ДТП. З початку року на Рівненщині сталося чимало кримінальних подій. Троє чоловіків не захотіли жити. Так у селищі Володимирець повісився 22-річний хлопець. А у старому селі, це Рокитнівський район, чоловік вистрілив собі у груди з вогнепальної зброї і загинув. Людині було 26 років. У селі Волошкім, що неподалік обласного центру, місцевий мешканець також у себе стріляв, поцілив у голову. 37-річний Роман, мешканець села Волошки Рівненського району, у кімнаті свого будинку, будучи на підпитку, грав у російську рулетку. Попередньо спорядивши барабан свого пневматичного пістолету патроном, здійснив один постріл у праву скроню голови. Постріл почула дружина Наталі, яка поралася на кухні, і побачивши чоловіка на підлозі без свідомості, одразу викликала швидку медичну допомогу. Чоловік живий, зараз перебуває у лікарні. Людина без свідомості. Лікарі ніяких прогнозів не роблять. Вогнепальне поранення в скроневу ділянку, де після чого була роздроблена там частково скронева доля, кістка і скронева доля. Було проведено, після чого була гематома, де з приводу чого і проводилось оперативне втручання. Стан його залишається важкий. Причини такого вчинку поки не зрозумілі. Родина благополучна, подружжя виховує півторарічного сина. Спроб самогубства у чоловіка ніколи не було. Слідчий райвідділу ще буде з'ясовувати, чи причетні дані сторонні особи до даного інциденту. Можливо, має місце факт самогубства. З початку року в області сталося близько десятка автопригод, у яких одна людина загинула. Учасниками трьох ДТП стали діти. Так у селі Кустин громадянин Польщі збив 13-річного пішохода. Водій автомобіля Нісан з невідомих поки причин здійснив наїзд на пішохода 2001 року народження. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди малолітній пішохід отримав тілесні ушкодження, з якими був госпіталізований у травматологічне відділення Рівненської обласної дитячої лікарні. Постраждали рівненчани і у страшній аварії у Білорусі. Тут водій вантажівки порушив правила дорожнього руху, виїхав на зустрічну смугу і зіткнувся з мерседесом «Спринтер». Ним керував 26-річний мешканець Рівненщини. У салоні було ще 12 пасажирів, всі заробітчани, які поверталися із Москви на Західну Україну. У результаті зіткнення троє пасажирів з буса загинули. Іншим також знадобилась допомога медиків. Життя водія з мерседесу зараз рятують медики. Знадобилась допомога лікарів і двом сарненчанам. В однокімнатній квартирі поки за невідомих причин виникла пожежа. Вдома була 51-річна власниця та її знайомий. Люди мало не отруїлися продуктами горіння. У коридорі виявили жінку, а у кімнаті на підлозі лежав чоловік. Потерпілих швидко винесли на свіже повітря, передали до рук медиків. Тим часом інше відділення вогнеборців за 15 хвилин ліквідували пожежу. І вогнем було пошкоджено диван, дерев'яну коробку міжкімнатних дверей та м'яке крісло. Травм та опіків у чоловіка та жінки не виявлено. Працівники швидкої медичної допомоги діагностували у них отруєння продуктами горіння. На щастя, на пожежі у місті Рівне на вулиці Декабристів ніхто з людей не постраждав. Щоправда, дана подія добряче зіпсувала погорільцям святковий настрій, адже у них майже повністю знищена вогнем господарча будівля. По прибуттю до місця виклику було встановлено, що горить дах господарчої будівлі. Так як забудова в місці виникнення пожежі була дуже щільна і вогонь загрожував розповсюдженням на поряд розташовані два житлових будинки, керівником осінньої пожежі було прийнято рішення про негайне залучення для ліквідації пожежі додаткової пожежної автоцистерни. Пожежу вдалося швидко локалізувати. Попереду ще чимало новорічних свят. Якщо хочете, аби вони пройшли мирно та без надзвичайних подій, дотримуйтесь кількох простих правил. А саме, не зловживайте спиртними напоями, будьте обережними за кермом, обачними у поводженні з вогнем та завжди слідкуйте за своїми дітьми. Анна Яцук, Артем Лаговський, новини Рівного.